родина для дитини. Більше 200 неповнолітніх зі статусом «діти-сироти» та «діти, позбавлені батьківського піклування» перебувають на обліку в Саксаганському районі. Серед них і 14-річний Максим. Хлопець має вроджену ваду слуху, тому турбота та захист вкрай потрібні підлітку. Наразі спеціалісти служби у справах дітей шукають родину для Максима. Він дитина-сирота. В нього тяжка доля, оскільки він маленькою дитинкою залишився без батьківського піклування, його одинока мати померла. І за цей час він був під опікою своїх сестер, однією, потім іншої. Наразі дитина не може проживати разом із своєю сестрою, оскільки у сестри своїх троє діток. І треба зробити все необхідне для того, щоб дитину влаштувати у сім'ю.